Розглядаю комплектацію, встановлюю фототравлення та фіксую дроти. Вітаю, друзі! Ну що, аби збільшити зацікавленість до будівництва макету, пропоную вже компонувати рухомий склад. Тож сьогодні починаю роботу над першими вагонами. Це вузькоколійний пасажирський вагон ПВ-40 українського виробника Мініленд. Модель має дерев'яне пакування із вже підготовленим ложементом для завершеної моделі, тож ці коробки добре пасуватимуть в колекції. В комплекті інструкція на 3 аркушах формату А4 зі зрозумілими зображеннями та послідовністю виконання дій, що доповнені текстовим поясненням. Мені дуже сподобалось, що в інструкції зображена готова модель без фарбування. При поклейці подібних наборів з великою кількістю фототравлення можуть виникати питання щодо розміщення деталей, тож ці зображення будуть вкрай корисні. Тепер щодо вмісту коробки. Перше – це фрезероване скло з товстого акрилу. Це насправді найкраща реалізація для прозорих елементів. Точне фрезерування дозволяє ідеально підігнати форму вікна до корпусу моделі, так що вікно буде вровень із боковинкою вагона. Наступне – це плати фототравлення. Їх в наборі 4 штуки. На великій платі розміщені поручні та захисні огорожі на вікна. Все це виглядає витончено та мініатюрно. Плата зі сходинками зроблена з листа вже більшої товщини, тож в експлуатації моделі вони будуть витримувати навантаження без деформації. Плати з елементами щіпки та переходу між вагонами. Так само зроблено з товстого матеріалу. В комплекті 2 типи дротів зі сталі перетином 0,3 мм та 0,4 мм. Аркуш декали із набором позначок, що дозволять зібрати безліч варіантів як старої, так і сучасної епохи маркування. Якість декалей висока, кожна літера та цифра мають чіткі лінії, а клеєва основа вкрай тонка, що при нанесенні буде ледве помітна. Тепер щодо об'ємних деталей. Модель комплектується елементами, що надруковано на фотополімерному 3D-принтері. Деталі на підтримках розставлено коректно, так що не буде виникати проблем з їх відокремленням та подальшою обробкою. Візки представлено суцільною деталлю відразу язичком щепки. Залишається лише додати кільце із фототравлення. Для фіксації візка передбачено гвинт та монтажну втулку з різьбою М1. Таке кріплення буде надійним в експлуатації та виглядатиме вкрай привабливо. Наступне – це 4 колісні пари. Вони настільки маленькі, що я їх ледве можу втримати. І не скажеш, що це 87-й масштаб. Ну і наостанок головний елемент – це безпосередньо сам вагон, що складається з 2 деталей. Якість відливки на високому рівні. Кожна лінія та ребро жорсткості ідеально рівні, з чіткими гранями та підготовленими отворами для встановлення фототравлення. Дах та бокові частини мають ідеальну поверхню.
Йобана русня. Для відокремлення нижньої частини достатньо відщолкнути два язичка. Салон має крісла з окресленням каркасу та сидіння з отвором для встановлення поручня, а в тамбурі буде видно вхідні двері. На цьому огляд набору завершено. Можна братися за роботу. За інструкцією першим кроком пропонується встановлення поручнів та сходинок на дах. Але перш ніж це робити, варто зачистити незначний облой на вікнах. Прибирається він дуже легко та швидко. Насправді можна це не робити. На етапі встановлення вікон він би і сам відлетів. Проте краще зараз витратити декілька хвилин, щоб потім не звертати на то увагу. Останнім часом Люся дуже полюбляє спостерігати за робочим процесом. При цьому вона взагалі не чіпає ані моделі, ані інструмент. Просто сидить і спостерігає. Я намагався її перекласти на тепле місце перед зі мною, але вона приходила знову і знову. Люсь, ми будемо з тобою товаришувати чи ні? Люсь, ну мені працювати треба. При відливанні моделей зі смоли форми можуть оброблятися розчинами для кращого відлипання. В даному випадку я цього не помітив, але помити модель зайвим не буде. Також в мене була надія, що Люся злякається води. Але, як бачите... Люська, пожалуйста. Ну все, тепер можна і за роботу. Обираю сверло перетином 0,3 мм та готую місця для встановлення поручнів та сходинок на дах. Засверлюватись треба обережно, адже ця перетинка надтонка, є ризик її пошкодити. Якщо придивитися, можна навіть побачити, як свердло утворює білу смужку. Для відокремлення металевих деталей треба розмістити лист на м'якій основі. В моєму випадку це модельний коврик, то обережним рухом продавити підтримку деталі. Все це варто робити уважно, аби не пошкодити чи не деформувати саму деталь.
Фототравлення, як і всі деталі зі смоли, фіксує на цианоакрилат, він же суперклей. На відео може здатися, що все клеїться в один рух і все. Насправді ж, після кожної фіксації треба покрутити модель в усіх площинах, щоб впевнитись у ідеальному позиціонуванні деталей відносно кузова та відносно одна одної. Обов'язково перевіряю лінії сходинок, щоб вони були в одній площині, наскільки то можливо. Вже навіть на цьому моменті вагон став помітно привабливішим. Завдяки фототравленню та подібним елементам модель стає чимось більшим та унікальним. Тепер щодо важливого. При поклейці кожної деталі варто відразу думати про те, як буде зручно фарбувати модель. Наприклад, цю решітку зараз не варто клеїти. Це обумовлено тим, що я буду виділяти чорним кольором гумовий ущільнювач. Насправді, його буде вкрай важко пофарбувати, але я то зроблю. Суто технічно, саме цим ущільнювачем можна знехтувати, адже він потрапляє в тіньову зону вагонів, та спробуй ще потім його розгледіти. А якщо склад буде рухомим, то і взагалі можна забути. Але я буду по максимуму показувати кожен крок. Впевнений, мій досвід буде корисним. Наступний елемент – це площадка з фототравлення, що встановлюється на даху. По можливості я завжди зачищаю залишки підтримок алмазним надфілем. Якщо то не робити, після фарбування всі ці язички проявляються та будуть різати око. Аби сформувати цю деталь, вже треба спеціальна гнулка для фототравлення. Вона має набір губок, що дозволяють придавати металевим елементам різноманітні конфігурації. Відразу кажу, що без цієї гнулки буде складно сформувати цю деталь, адже вона має зовсім мініатюрні виступи, за які вкрай важко зачепитися, аби зігнути їх на 90 градусів. Тому, якщо у вас немає подібної гнулки, а всі спроби з підручним інструментом будуть невдалі, можна її просто не клеїти. Модель вагона від того сильно не втратить.
Далі я підготував переходи між тамбурами, але зрозумів, що їх треба клеїти вже після фарбування, тому відкладаю їх на наступну серію. На цьому етапі так само не встановлюю решітки та поручні, бо все то буду робити вже після фарбування та встановлення прозорих елементів. Тож можна переходити до салону. І тут виробник зміг здивувати, адже кожне крісло має мініатюрний поручень, що буде добре видно крізь скло вагону. Тепер сміливо скажу, що попереду найскладніша ділянка вагону. Здавалося, що там, приклеїти пару деталей, з'єднати їх дротами та і все. Проте виробник зміг здивувати, адже що об'ємні деталі, що кріплення самих дротів відтворено максимально точно до прототипу. Скоро ви зрозумієте, про що я. А поки, згідно інструкції, готую всі необхідні отвори. Тепер щодо дротів. Згідно інструкції, завчасно їх підготував та на суху приміряю на моделі. Перед встановленням наступних дротів важливо завчасно насадити по 2 кільця на кожен. А ось далі найцікавіше – навіщо ті кільця та що це за гачки? Цей гачок фіксує кільце до перетинки рами. Відразу кажу, що все це приклеїти важко, тим більше на камеру. Тож відразу демонструю готовий результат, як воно має бути. Виглядає дуже і дуже круто, а головне із міцною фіксацією до рами.
Збираючи цю модель, я отримав справжнє задоволення. Виробник із відповідальністю підійшов до створення кожного елемента та інструкції, де зрозуміло описаний кожен крок. Стиковка всіх елементів підігнана до максимально можливого ідеалу, тож ці моделі здатні подарувати справжні емоції. Попереду ж фарбування, і я наперед скажу, що і там є на що звернути увагу. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за лайк, коментар та репост друзям. Все це допомагає популяризації українського масштабного моделювання. А на цьому сьогодні все. Дякую кожному за увагу. До зустрічі, друзі!